Ти бачиш, зайчик, гномік біля гіпопотама. Так, можеш погладити того гноміка. Так, гноміки мають приносити щось хороше. Угу. Так, можеш подумати про щось хороше, щоб воно збулося. Ага, бачиш? Варан лижить тебе за палець? А ну дай йому так палець, ще раз. Дай, дай так близько, щоб він лизав палець. Лижить за палець? Ой, як класно, лижить за палець тебе варан. Ага. Побе. Побирав. Побе. Побе. Дай йому хай ще полижить за палець. Тісик лижить за палець. Побе. Хто тебе лизав? Хто тебе лизав? Варан? Так. Варан. Хто лизав тебе? За пальчик? Хто лизав? Ще лиже? Ще лиже за пальчик? Хто тут тебе лиже за пальчик? Варан? Варан. Який великий варан. Варан лиже тебе за пальчик? Так. Так? А ну кажи, варан, но-но-но. Кажи, варан. Ти його змією лякаєш? Глянь, яка змія. Ого. І в тебе є змія така, так? І там ти ось яка здоровезна змія. Бачиш, яка змія? А ти своєї до неї, так? Бачиш? Така, як твоя змія? Так, ти ось яка змія. Хто то є? Хто то синочок є? Змія? Ну, скажи мамі, хто то є? Ну, кажи, змія, клич її. Змія, іди до нас. Змія. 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 Бач, і ти таку маєш змійку, да? Ой, яка змія. Мавпа. А ну клич, мавпа. Мавпа. Клич, клич. Мавпа. Клич її. Мавпа. Клич. Мавпа. Клич, клич. Мавпа. Мавпа, мавпа. Де до тебе? Ти ж красний чи ні? Ой, мавпа там бавляться. Бачиш? Б'ються, а третя їх взяла роз'єднує. Ось як більше мавпу взяла і роз'єднає. Ти бачив? Ти бачив? Ні, це найлепше.
А ще кивнув тупи? Чуть-чуть, а дивись, скільки їх тут є. Дивись, як їх багато, мав. Ого, як їх багато. Бачиш? Нічого собі. Вони якісь трошки різні. Бачиш, ті темніші, ті світліші. Бачиш, ті мавпи. Дивись, в них дупа. Дивись, гола дупа. Гола дупа. Гола дупа. Ага. Гола дупа. Бачиш, класно? Гномік! Знайшов гноміка?